з України. Новини на відкритому. У студії з вами Вікторія Вахрушина. Продовжуємо боронити Україну, кожен на своєму фронті. Далі про головні події на цю годину. Герої, які боронять українське небо. Сьогодні шосту річницю святкує повітряне командування «Схід». За час війни його підрозділи знищили десятки літаків та ракет окупантів. ЗСУ потрібні вантажівки. У Дніпрі оголосили збір коштів на 500 авто. Треба назбирати 100 мільйонів гривень. Прихистять з улюбленцями. У дніпровському шелтері розміщують переселенців з кроликами, собаками, котиками та черепахами. І про це та інше більш детально. Увага, по ворогу працює ППО. Повітряне командування «Схід» відзначило шосту річницю з дня заснування. За 139 днів війни вартові мирного неба знищили 31 бойовий літак, 39 крилатих ракет, 125 безпілотників та 3 гелікоптера. Підрозділи «Сходу» виконують завдання в районах бойових дій у Дніпропетровській, Харківській, Запорізькій, Сумській, Полтавській та Донецькій областях. Щоденно вони ризикують життям, наближаючи нашу перемогу та рятуючи мільйони життів мирних українців. Щодня вони роблять вагомий внесок у перемогу України над рашизмом. Про захисників неба у наступному сюжеті. За 4 місяці війни в українців з'явилось нове захоплення – дивитися, як українська повітряна оборона нищить ворожі ракети. На цьому відео чутно, як радіють українці, коли бачать, як спалахують у небі збиті російські літаки та ракети. Там видно ракети. 10 знищених російських ракет – це власна заслуга Євгена. І хоча в порівнянні з тією кількістю ракет, які випускає Росія, ця цифра незначна, та перехопити ворожий подарунок – задача не з легких. Вони летять на дуже низькій висоті, летять з огибанням рельєфу місцевості. Також вони можуть здійснювати курс. І в них швидкості виявляємо на дуже невеликих дальностях. Але це дає змогу за рахунок майстерності військовослужбовців. Дані ракети знищуються і дуже непогано. З дитинства – мріями на службі. Коли Євген був малим, разом з дядьком приходив до військової частини. Відтоді і обрав справу свого життя – захищати мирне українське небо. Був у військовій частині, дуже сподобалася військова служба. Перш за все, це було тоді ще, це була військова форма. Порядок, дисципліна. І з цього все розпочалося. Як результат, за плечима чоловіка 15 років на варті неба. Війна його застала на навчанні. Тоді Євген удосконалював навички в Національному університеті оборони у столиці. Та 24 лютого зрозумів, що потрібен своїй країні. Написав рапорт і повернувся до свого підрозділу. Відчуваємо впевненість, по-перше, за все, тому що за нами велике місто, адміністративний центр, де знаходяться мирні жителі. І перш за все, це і моя сім'я, і сім'ї тих військовослужбовців, які сидять поруч. Головна задача – не допустити любою ціною для Збройних сил. Важко в навчанні, легко в бою. Це точно не про військові реалії. Євген ділиться, як фізично, так і психологічно простіше було на полігоні у мирний час. Коли працюєш на полігоні, життю нічого не загрожує. А тут, на жаль, ми не знаємо кількості заздалегідь, не завжди знаємо, якого типу ракета летить, не знаємо, скільки їх і куди. Від Сумщини і до Азову під куполом повітряного командування «Схід». Сьогодні наші захисники відзначають шостий день народження. На час війни вартові неба дали по зубах окупантам та чітко пояснили – перетинати український повітряний простір ворожим літакам – нічого. Спочатку збивалися ворожі літаки, гелікоптери, крилаті ракети. Зараз вони бояться, не залітають в зони ураження наші, використовують тільки безпілотні літальні апарати. Вони не є тими цілями для наших зенітних ракетних комплексів, але з непоганою ефективністю знищуються вони, що не дає можливість проводити розвідку, щоб наносити точні конкретні удари по нашій інфраструктурі. За ці дні повномасштабного вторгнення збито підрозділами повітряного командування «Схід-штатними» і «Бриданами» вже 200 повітряних цілей. З них 40 – це крилаті ракети.
Більше 20 з цих ракет збито саме підрозділами Дніпровської зенітної ракетної бригади на Дніпропетровщині. Аби повністю закрити українське небо, військовим не вистачає сучасних систем ППО. Їх Україна чекає від закордонних партнерів, а поки і в день, і в ніч продовжують стерегти повітряний простір. Ми на службі 24/7 і щоночі оберігаємо ваш сон. Аби ви та ваші діти щодня раділи новому дню. Мирного неба, а ми забезпечимо його захист. Анастасія Вільхова, Open News, телеканал «Відкритий». По обіді орки знову завдали удару по місту Зелендольськ на Криворіжжі. І системи залпового вогню «Ураган» та зі ствольної артилерії російські окупанти обстріляли відкриту територію міста неподалік одного із підприємств. У результаті ворожої атаки загорілася стерня. Площа пожежі майже 3,5 гектара. На щастя, обійшлося без постраждалих, повідомив начальник Криворізької районної військової адміністрації Євген Сетниченко. Загалом ситуація на Дніпропетровщині контрольована. Підприємства критичної інфраструктури працюють у звичному режимі. Ворога на території нема. Кордони під захистом ЗСУ, кажуть у штабі оборони області. Проте розслаблятися не варто. І працюючи на нашу перемогу в тилу, слід дотримуватися певних правил. Зокрема, не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Адже армія агресора, не маючи здобутків на полі бою, цинічно б'є по будинках, школах, лікарнях. Дотримуйся правил або суворо відповідатимеш. У Верховній Раді зареєстрували проєкт закону про кримінальну відповідальність за ігнорування сигналів повітряної тривоги. Автори документа пропонують встановити більш жорсткі покарання для службових осіб та керівників підприємств, у разі якщо їхні дії заподіяли шкоду здоров'ю людей. На перший раз штраф від 17 до 51 тисячі гривень або виправні роботи на строк до 2 років, обмеження чи позбавлення волі до 3 років. Такі ж дії вчинені повторно, за умови, якщо вони спричинили загибель людей або тяжкі наслідки, каратимуться позбавленням волі від 3 до 8 років. Не додавай роботи. В Україні стартувала всеукраїнська інформаційна кампанія на підтримку поліції, медиків і рятувальників. Її мета – нагадати громадянам, що кожна ДТП, якої можна було б уникнути, це додаткове навантаження для оперативних служб і відволікання їх від більш нагальних завдань. Адже в кожної зі служб список справ з початком війни і так значно розширився. Допомога пораненим, виклики на розмінування вибухонебезпечних предметів, розбір завалів. Організатори акції підготували для кампанії макети зовнішньої реклами та матеріали для соцмереж. Ініціативу вже підтримали Мінкульт, МОЗ, патрульна поліція, ДСНС та Центр громадського здоров'я. Назбирала понад 20 тисяч гривень та довела Сергія Притулу до сліз. Десятирічна Валерія Єжова віддала зібрані кошти до скарбнички благодійного фонду українського шоумена. Щоб допомогти ЗСУ, маленька киянка грала на вулиці в шашки із перехожими. Якщо людина програвала, платила за гру. Зазначимо, обіграти дівчинку ніхто так і не зміг, адже вона чемпіонка світу з шашок. За кілька тижнів мала назбирала 21 тисячу гривень. Мама дівчинки Любов Єжова у соцмережі написала: «Впевнена, ці кошти допоможуть військовим наблизити нашу перемогу. З такими дітьми українців здолати неможливо». В шашки. І виграєте? Так. Ще якась чемпіонка? Так. Це 21 тисяча. Вбивця орків. Литва закупила для України 110 антидронів та радари до них. Вони допоможуть бійцям ЗСУ збивати російські безпілотники на малих відстанях. Про це у Твіттер повідомив литовський журналіст і телеведучий Андрюс Тапінас. При цьому він зазначив, Україна також отримає 80 схвалених НАТО радарів «Вінгман». За їхньої допомоги українські військові виявлятимуть і збиватимуть безпілотні літальні апарати росіян на відстані до 5 кілометрів. На цей подарунок литовці витратили більш ніж мільйон євро. 10 тисяч доларів щомісячно виділятиме Google на рекламу фонду «ТАПС Україна». Організацію створили для підтримки родин загиблих героїв України, та після 24 лютого вона розширила свою діяльність. Зокрема, на базі ТАПС діє координаційний штаб волонтерів Дніпра, який допомагає і цивільним, і військовим. Грант від Google – можливість просувати сайт фонду та поширювати інформацію про діяльність і потреби серед більшої кількості людей. 10 тисяч доларів на рекламу – це 15 тисяч нових користувачів сайту, що місяця.
Прежде всего, этот бюджет, это трафик на сайте. Трафик на сайте – это люди. То есть это около 15 тысяч человек в месяц на сайте, которые можно рекламировать по всему миру. Не только в Украине, можно перевести сайт, то, что мы будем делать, на другие языки, в том числе там английский, да, и запустить на Америку, Англию и другие страны, чтобы привлечь к помощи весь мир наш. Нашій армії потрібні вантажівки. З таким закликом до дніпрян та всіх українців звернувся керівник Центру тероборони Дніпра Геннадій Корбан. Саме на великі авто зараз найбільший попит на фронті. Вони дозволять доправляти тонни води та їжі на передову, підвозити боєкомплекти та тягати важку армійську техніку. А ще це надійний транспорт для перевезення особового складу. Тому Фонд оборони країни розпочав збір коштів на 500 вантажівок для фронту. Машини вже знайшли, терміново потрібні гроші, щоб якнайшвидше викупити техніку та відправити захисникам. Ми збираємо гроші для цього у всіх небайдужих бізнесменів, віддаємо кошти з особистих заощаджень і хочемо якнайшвидше привезти хоча б 500 вантажівок, щоб офіційно передати їх армійським бригадам. Кожна ваша гривня допоможе нам привезти вже цього і наступного місяця перші 500 вантажівок. Я прошу всіх своїх друзів підтримати мій заклик та зробити репост сайту Фонду оборони у своїх соціальних мережах. Давайте разом допоможемо армії налагодити сучасну логістику. Тему збору коштів на вантажівки для потреб наших захисників ми продовжимо з нашою гостею Наталією Костюченко, головою правління Фонду оборони країни. Вітаю в студії новин. Доброго Перше дня. Запитання до вас. Фонд на меті має закупити 500 вантажівок. Таку кількість машин ще треба знайти. Як це відбувається? Розкажіть. Так, дійсно, нам необхідно закупити 500 військових вантажівок. Ми разом із Геннадієм Корбаном та колективом Дніпровської міської ради шукаємо, відшукуємо їх в Європі, не тільки в Європі. І вже навіть знайшли їх і в Голландії, і в Франції, навіть в Англії є такі вантажівки спеціалізовані. Яка сума необхідна для закупівлі цих 500 вантажівок? І чи можете оголосити, скільки вже вдалося зібрати? Так, дійсно, у нас на меті зібрати 100 мільйонів гривень. Це досить така велика сума, але ми вважаємо, що це посильна для нас сума. Ми вже зібрали з 4 липня, з дня, коли ми наголосили про збір на вантажівки, ми вже накопичили більше 1 800 000 гривень. Це добрий початок, але нам треба їх швидко зібрати, 100 мільйонів, і ми не зупинюємось. Ось збирала вже на Байрактари, збирала на пікапи. Чому саме вантажівки? Для яких цілей вони необхідні? Розумієте, а з боку військових, то в нас надходить велика кількість заявок саме на вантажівки, оскільки для військових зараз це дуже необхідна частина військової техніки, оскільки вона забезпечить доставку до військових частин, велику кількість там води, їжі, перевозити велику кількість осіб, так, воєнних, перевозити різні локації, швидко військову техніку, боєприпаси. Так? Тому це для військових зараз є дуже необхідно. А хто доєднався до збору коштів на автомобілі? Донатори частіше пересічні українці чи бізнес? Є різні особи, і фізичні, і юридичні особи. Звісно, більша кількість – це фізичні особи, і не тільки українці, і іноземні громадяни також прираховують до нас гроші. Є і юридичні особи, які прираховують, звісно, більш грошей, оскільки це юридичні особи, у них більш можливостей. Так? І є різні суми перераховуються, і маленькі, і великі, але кошти надходять. Ми розуміємо, що кожен буде перераховувати по гривні, то це буде, розумієте, десятки мільйонів вже гривень. Так? Тобто ми не нехтуємо ані жодною гривнею. Як можна задонатити на вантажівки? В нас вже відкритий сайт, є сайт fondoborony.org.ua, на якому розміщені реквізити банківські. Також там є розміщений QR-код, за яким за посиланням можна легко перерахувати гроші. Також так названа через приват 24 банка, так названа, також можна перераховувати гроші. Тобто через наш сайт це можливо зробити. Більш того, є ще реквізити наші на офіційному сайті Дніпровської міської ради, через які також можна
перерахувати гроші. А про роботу фонду, що зробив фонд за 4 місяці повномасштабної війни, скільки грошей зібрали та на що витратили? Так, з 24 лютого фонд оборони країни вже закупив багато, що необхідно для військових. Наприклад, це були пікапи, які дуже були необхідні для військових. Ми зробили наші збройні сили більш мобільною. Ми закупили швидку допомогу, яку також передали, яка була дуже необхідна вкрай для військових. Було закуплено і засоби особистого захисту, це шлеми, бронежилети, металеві пластини, одяг для військових, термобілизна, дрони, тепловізори 20 було закуплено та передано військовим, їжа, медичні засоби, тобто багато-багато іншого, що необхідно було для військових. Таким чином ми допомагаємо і вважаємо, що таким чином ми наблизимо нашу перемогу. Шановні громадяни, звертаємось до вас долучитися до допомоги наших військових. Перераховуйте гроші через наші рахунки. Дякую, що завітали, пані Наталія. Тож не байрактарами єдиними. Вантажівки для армії потрібні не менше. Реквізити Фонду оборони країни шукайте в соцмережах або на сайті fondoborone.org.ua. Гуртом із вірою в перемогу женемо ворога з нашої землі. Слава Україні! В єдності сила. Нацбанк випустив пам'ятні монети із нової серії «Безсмертна моя Україна». Це перші монети, які НБУ ввів в обіг під час війни. Їх створювали під звуки повітряних сирен, повідомила прес-служба регулятора. На аверсі монет у центрі розміщений тризуб – малий державний герб України, навколо якого зображено стилізовану символічну композицію єднання людей доброї волі в усьому світі. Попарно з'єднані руки, замкнені в коло та оповиті синьо-жовтою стрічкою. На реверсі українською та англійською назва монет та стилізована композиція з прапорами 15 держав, що підтримують Україну проти російської агресії. Їхні представники отримали перші екземпляри монет. Монету номіналом 5 гривень випустили накладом 250 тисяч, номіналом 10 гривень – 5 тисяч. Перша – з Низельберу, друга – зі срібла 925-ї проби. Монети називаються «В єдності сила». І вони символічно призвячені єдності країн світу, які всупереч масштабам загрози захищають життя, свободу і справедливість не тільки в Україні, а в усьому світові. І монети вибрали не лише образи, а й дух цієї війни, бо створені вони теж у поєднанні зусиль декількох митців. І погратися, і навчитися. У Дніпрі в одному із репетиторських центрів для маленьких переселенців проводять безкоштовні заняття. Дітям викладають математику та мови. У закладі кажуть, це не тільки підвищить обізнаність малюків, але й покращить емоційне самопочуття. Як проходять веселі уроки у нашому сюжеті. Шиють ляльки-мотанки, повторюють математику та вивчають англійську. У цьому репетиторському центрі Дніпра завжди є чим зайнятися. Раз на тиждень класи закладу переповнені. Маленькі учні – переселенці з окупованих територій. Діти приїздять до нас на заняття, і ми організовуємо для них по 3-4-5 уроків за один день. Це може бути, і це буває, математика українська, англійська, історія. Це якісь майстер-класи, які ми проводимо. Все, що хочете, да? Ми робимо з дітьми. На перервах, звичайно, спілкуємося з ними, просто бігаємо. Діти зможуть відпочивати, да? Насолоджуватися тим, що відбувається. Тобто така атмосфера, да? Проста, легка. Відпочити з користю. Саме так можна охарактеризувати тутешні уроки. Адже головна їхня задача – не перевантажити, а відволікти учнів. Ось на цьому уроці діти поєднали дві справи – рукоділля та спілкування. Заматую об неї і беру абату. Потім беру фартушок, я матую возле шеї і теж наматую ниткою. Розрізаємо на два узла, щоб крепко було. А в цьому класі теж зібралися для приємної розмови. Щоправда, говорять англійською. Can you tell me about summer? The summer is a beach.
We go to the beach. Okay. Do you often go to the beach? Для найменших заняття з підготовки до школи. А що ви сьогодні на заняттях робили? Рисували, ліпили. Усі уроки в ігровій формі, аби було весело та пізнавально, задоволені ними не лише діти, а й їхні батьки. Привела свого синочка. Він переходить до 4 класу. Багато пропустили занять, тому треба трошки підтягнути знання. Дуже, дуже гарно, нам дуже подобається, задоволені. Педагоги кажуть, юні учні не зразу йдуть на контакт, а от після занять розкриваються та веселішають, а ще знаходять нових друзів. У них зараз не так багато веселощів, як хотілося би, да? Не так багато розваг, тому ми їх запрошуємо. І у нас є переселенці з Маріуполя, з Донецької області, з Луганської області, багато діток. У нас є перерви також, крім того, що займаємося, у нас є веселі перерви. На перервах вони знайомляться, вони гуляють, грають. Загалом за 4 місяці репетиторський центр Дніпра провів уже 3 тисячі уроків для дітей-переселенців. Усі вони безкоштовні. Відвідати їх можна за попереднім записом. Більше інформації за телефоном 067 965 25 50. Аліна Шевченко, Дар'я Пшенична, Владислав Петренко, Open News, телеканал «Відкритий». Допомагають і дітям, і військовим. Дніпровський благодійний фонд «Чужих дітей не буває» працює вже 9 років. Команда із 7 волонтерів після початку повномасштабного російського вторгнення зросла до 75. Збирають кошти на лікування онкохворих дітлахів та дорослих. Займаються збором та розподілом гуманітарної допомоги, купують амуніції, тепловізори та техніку для ЗСУ. А ще підтримують переселенців. Про волонтерство у прес-центрі «Відкритого» розказала голова благодійного фонду Олеся Кузьменко. Нині збирають гроші на операцію для онкохворого 3-річного Матвія. Якщо маєте бажання і можливість допомогти малому швидше одужати, реквізити на ваших екранах. У дитинки рак нирки. В 20-х числах липня його будуть оперувати. Операція буде по видаленню нирки. Сьогодні йому зробили останню передопераційну хімію. І от саме на цього хлопчика у нас наразі відкритий збір. Хімія зараз надається державою безкоштовно, а самі препарати і сама операція і реабілітація ми зараз ведемо збір. Наразі ми зібрали вже 32 тисячі гривень. І нам потрібно ще порядка, так, плануємо, що десь порядка 50 тисяч гривень ще потрібно буде. Собаки, коти та навіть кролики. У дніпровському шелтері прихищають всіх, кому потрібен порятунок. Адже не всі притулки приймають із чотирилапами. Тут зупиняються із хатніми улюбленцями та навіть з екзотичними тваринами, розповідає власниця шелтеру Галина Кочерга. Кому надають прихисток, дивіться далі в сюжеті. Рятуючись від війни, українці забирають із собою своїх пухнастих друзів і тікають у пошуках безпечнішого місця. Одним з таких став прихисток у Дніпрі. Тут комфортні умови, їжею забезпечують волонтери. Первоначально планували зробити клуб-пансіон для пожилих людей. Коли почалась війна, ремонт ще в ньому не був закінчений, дім стояв пустий, ми прийняли рішення розселити сюди тих людей, у которых нет где проживать и нет возможности оплачивать. Не все приюты принимают животными, а люди, которые сумели в опасную для них минуту думать не только о своем спасении, а думать о спасении тех, кто им доверяет, они как бы заслуживают того, чтобы они получили хорошие условия проживания и безопасное место для их питомцев. Декілька днів після початку війни шелтер почав прихищати переселенців. Тут із родиною поселився 18-річний Денис. Приїхали із Сєвєродонецька. Каже, під постійними вибухами дивом залишились живі, тому вирішили шукати порятунку деінде. У Дніпрі вже 2 місяці. Навіть знайшов роботу. Роботу автомеханіком, треба як-то все одно жити, на що збирати, та кормити братів, маму. Тому що нічого у нас не залишилося, згоріло все, розбите. Не вещей, надо ж вещи тоже детям, что-то маме покупать, все остальное как-то обусваиваться вот, на новом месте, так сказать. Надежда вернуть свое жилье, вернуться в прежнюю жизнь, в прежнюю работу и как-то мира хочется.
Із Сєвєродонецька приїхала і родина Литвиненків. Яна тут із батьками, чоловіком та дитиною. Не забули і про чотирилапого члена родини – кішку Нюшу. Каже, тварина перебувала весь час у стресі, проте дорогу перенесла спокійно і зараз у безпеці. Однак сподіваюся, що незабаром у Дніпрі знайдуть собі нову домівку. К сожалению, мы остались без квартиры на данный момент. Моя квартира полностью сгорела, и дом обвалился. Здесь, конечно, хорошо, но вскоре мы ждем пополнения нашей семьи и шелтер. Это не место, куда можно принести маленького ребеночка. Хотелось бы, конечно, свое какое-то отдельное жилье. Залишають у шелтері і тварин на тимчасову перетримку. Наприклад, цей песик зі своїм господарем неодноразово потрапляв під ворожі обстріли. Та коли в чергове дивом вижили, чоловік вирішив перевести песика в безпечне місце. Він привез його сюди, ми всі подружили, собака знаходиться тут, ви можете побачити його. Грей, порода дратхар. І якщо є якась можливість, сюди хазяїн старається приїхати до нього, обняти, поцілувати і їхати далі на війну. Так сталося і з цими двома красунчиками – біленький Амір. Йому 6 років, а чорненький – ще цуценя Джек. Їх залишили в шелтері на тимчасову перетримку. Господар цуциків захищає зараз українське небо і з нетерпінням чекає на зустріч зі своїми хвостатими. На жаль, вже не чекають вдома цього 6-річного вухання пойнтера Рея. Господарі зрадили його довіру та покинули. Зараз хлопчику шукають нову турботливу родину. А поки його доглядають та дресирують у шелтері переселенці. Його хазяїва з Маріуполя, і він сам з Маріуполя, але так случилось, що його бросили. Коли були обстріли, він постійно знаходився в квартирі. Тобто хазяїва спускались в підвал, пряталися, а він постійно під обстрілами залишався сам. Сюда они его привезли, попрощались и уехали. Собака была в таком состоянии, то что кости видно, он не ел ничего, настолько тяжело отходил. Наразі у Дніпровському прихистку 35 людей. А ще є коти, собаки, черепахи, птахи та навіть кролики. Спочатку війни в країні тут зупинились зо 200 переселенців та їхніх улюбленців. Та шелтеру потрібна допомога. Потрібні додаткові руки, аби відремонтувати другий поверх. Якщо бажаєте допомогти, телефонуйте за номером, що бачите на екрані. Вікторія Вахрушина, Владислав Смичков, Open News, телеканал «Відкритий». Бажаємо, щоб і ваші серця завжди були сповнені силою, любов'ю та добротою. На цьому в мене все. Дякуємо, що залишаєтесь відкритим. Слава Україні!